За минулу добу російсько-терористичні війська 33 рази обстріляли сили АТО. В боях загинуло двоє міліціонерів з Полтавщини, ще трьох українських бійців поранено. Під ворожий вогонь потрапили підрозділи поблизу Дебальцевого, Нікішиного, Ольховатки, Міуса та Рідкодуба. Також бойовики обстріляли українські підрозділи, розташовані в районі Авдіївки, Пісків, Славного та Тоненького. Кілька атак було й на Донецький аеропорт. Наші хлопці їх відбили. У відповідь кіборги знищили вогневі точки противника.